Діти, які отруїлися у Черкасах на шкільній лінійці, потроху одужують. Напередодні 11 учнів, які з вівторка перебували в реанімації, перевели до стаціонару. Фахівці ДСНС досі встановлюють, якою речовиною потруїлися діти. Подробиці в нашому сюжеті. 10-річну Богдану швидка привезла до лікарні за добу після злощасної лінійки. Лікарі діагностували в неї отруєння невідомою речовиною. А зараз покажи язичок. Покажи язичок. Не бійся. Цей інцидент став справжнім шоком для міста. Під час лінійки до Дня пам'яті та примирення учні 8-ї школи почали масово непритомніти. На погіршення самопочуття поскаржилися майже 100 людей. Нині ушпиталили 55 дітей та 4 дорослих. Стан пацієнтів лікарі оцінюють як задовільний. Основні симптоми – нудота, це було якісь головні болі, підвищення артеріального тиску. У деяких дітей була тахікардія, якась слабкість в ногах. Ну, такі симптоми, болі в животі, нудота. Ближче до полудня дітей з реанімації поступово почали переводити в стаціонар. Діана і Влада, які перебували під пильним наглядом лікарів, зараз почуваються краще. У мене була задишка, я задихалася. Трошки. А в мене, коли я зайшла в школу, то в мене зразу почав живіт боліти. І потім нас забрали швидку допомогу. Дев'ятикласниці Світлана та Аміна вже навіть готові виписуватися, хоча до лікарні швидка привезла їх напівпритомними. Дівчата досі не можуть зрозуміти, чим отруїлися. Ні запахів, ні вкусу, так, смака також ми не відчували ніякого. Ми занесли речі до класу, і, ну, і потім всі по дзвонику, ми вийшли на лінійку, построїлися і, ну, все. І то вже десь на лінійці всім ставало погано. Причину масового отруєння з'ясовують правоохоронці. За розпорядженням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана задіяли столичні лабораторії. Експрес-дослідження Черкаської держслужби з надзвичайних ситуацій результатів не дали. Знову таки зробили більш ретельні дослідження. І вони знову таки нічого не показали. Тобто немає отруйних речовин, немає перевищення граничних концентрацій по іншим речовинам. Результати аналізів столичних експертів будуть готові за тиждень. Наразі відомо лише те, що отруйну речовину розпилили безпосередньо на шкільній лінійці. Юлія Касян, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.